Кабмін зібрався сьогодні на позачергове засідання, щоб прояснити деталі закону про люстрацію, який напередодні підписав президент. Адже відзавтра в Україні починається очищення влади. Як урядовці планують робити люстрацію, слухала Олеся Комарницька. П'ятниця, обід. Міністри позачергово збираються на засідання. Президент напередодні підписав закон про очищення влади. Тепер, щойно його опублікують, він набере чинності. Урядовці ухвалюють процедуру, як перевірятимуть чиновників. Перший на люстраційний іспит ідуть службовці центральних органів влади. Далі – обласної, згодом – районної. Та і без початку процедури вже відомо, кому у владі не працювати. Особи, які займали найвищі керівні посади за часів режиму Януковича, які обіймали посади міністрів, перших заступників міністрів, керівників силових структур, Служби безпеки, Генеральної прокуратури, губернатори підлягають під так звану трудову люстрацію, і вони повинні бути звільнені з державного апарату протягом 10 днів. А ще з трудовими на вихід попросять суддів, слідчих, прокурорів, які в часи Революції Гідності сфальшували справи. І тих, хто підтримував сепаратистів. Якщо чисті тут, вперед на так звану майнову люстрацію. Усіх чиновників перевірять, чи бува не витрачають більше, ніж заробляють. Для цього у фіскальній службі створять окремий департамент. І все це відбуватиметься під пильним оком громадського контролю. Кожен етап перевірки і надання висновків відповідними контролюючими органами по цій особі буде оприлюднюватися, що дає можливість журналістам і представникам громадськості контролювати процес люстраційної перевірки і процеси призначення на відповідні державні посади. Процедура люстрації всього апарату держвлади триватиме 2-3 роки, прогнозують в Кабміні. У самому уряді готуються до кадрових рішень. Арсеній Яценюк не приховує, немало є тих, хто вже написав заяви на звільнення. Але працювати буде кому. Уряд невідкладно прийме персональні кадрові рішення. Зараз у мене вже отака стопка заяв про звільнення за власним бажанням. У нас вистачає молоді, розумної, освіченої, чесної і чистої. Доручаю Нацдержслужбі і профільним міністерствам оголошувати публічні конкурси. Тепер з цим законом перевірятимуть не лише тих, хто вже працює в апараті влади, а й претендентів на держслужбу. Не підпадають під люстрації тільки виборні посади, як от, наприклад, народні депутати і президент. І прем'єр, і автори люстраційного закону визнають, він недосконалий. Але інакше очищення влади не домогтися. Тим часом опозиція називає документ антиконституційним і боїться масових репресій. Тож створює громадський комітет захисту тих, хто очищення не прийшов. Олеся Комарницька та Сергій Семенченко. Факти. АСТВ.